Чи виведе людей на Майдан невдоволення пенсійною реформою? Експерти не прогнозують масових акцій найближчим часом, але зазначають, якщо всі невдоволені соціальні групи об'єднаються, виступи проти діючої влади можливі. Стихійне неприйняття пенсійної реформи та широке невдоволення людей після її підписання прогнозує політолог Володимир Нікітін. Каже, головна недоробка влади у тому, що не проводила достатньо роз'яснювальної роботи, нічого не зробила задля популяризації реформи та її змісту. Але жодних масових хвилювань та організованих протестів політолог не передрікає. Каже, народ зараз не налаштований на об'єднання. В умовах економічного кризису люди атомізуються, розумієте? Кожен виживає в одиночку. Представити собі майдан пенсіонерів, як це був майдан підприємців, ну, дуже складно, розумієте? Дуже складно. Тому я думаю, що до початку економічного підйому, коли він буде, ми ще з вами не знаємо, да, організований протест мало вероятен. Кризис людей атомізує. Реформа може мати успіх лише у тому випадку, якщо вона підтримується суспільством, каже політолог Олександр Романюк. Він впевнений, за головною метою утримання якомога більше грошей, влада не бачить можливих соціальних наслідків. Армія невдоволених діями уряду з ухваленням пенсійної реформи зросла, а в її рядах вже є підприємці, обурені податковим кодексом, працюючі, яких не влаштовують зміни до трудового, студенти, викладачі, що активно критикують реформування освіти. І от коли це все об'єднеться, то тут може бути дуже сильний соціальний взрив. Вони все-таки забули о революції помаранчевої до 4-го року. Вот, и надеяться, что опять все тихо пройдет, мирно пройдет, не знаю. Я считаю, что власть очень недальновидная, очень, ну, может, интеллекта не хватает, вот эти реформы примитивные. Тобто не можуть просчитати всього. Харків'яни ж вже сьогодні висловлюються щодо роботи влади досить радикально. Образа у людей викликає вибірковий підхід до того, на кому ж економити гроші. Поки жінки працюватимуть до 60 років, так звані ВІП-пенсіонери продовжуватимуть отримувати пенсії у кілька десятків тисяч гривень. Розстрілювати треба тих, хто приймає таку реформу. Чому ви так вважаєте? Тому що вона губить людей, більшу половину населення, вона загоняют в гроб, такая пенсионная реформа. Они, я думаю, что они доведут до очередной революции. Ну, не революции, а вот массовых выступлений они доведут. Они же не понимают это. Это все безобразие, между прочим. Мы деньги заработали и заработали гораздо больше, чем нам платят. В свое время, я имею в виду. Своими. Я, например, сталкивалась с тем, что люди не понимают, почему у них такая маленькая пенсия, при том, что они получали хорошие деньги. То есть идет несоответствие, видимо, идет обман. Все молчат. А если будут люди против, естественно, выходить, и мы будем поддерживать. Мы против такой реформы. Получается, люди не просто не будут доживать да, при нашем сейчас, как мы сейчас живем на Украине. Народ у нас еще спящий. Я уже давно готов на площадь. Я и тогда, когда Юля был, я целую неделю встречу был на площади. И думаю, вот-вот народ поймет все-таки, и мы выйдем и начнем требовать свои права. Я только считаю, только таким путем мы должны добиваться. А так мы, если будем сидеть, ждать, что за меня кто-то сделает, никогда ничего не получится. Якому випадку, кажуть експерти, для того, щоб суспільство розпочало активну боротьбу за власні права, необхідний об'єднуючий поштовх. Як, наприклад, непомірні ціни на послуги ЖКГ, виселення людей з квартир через комунальні борги та погіршення загального рівня життя через реформи на тлі тотального подорожчання всіх товарів. Світлана Сірик, Володимир Борох, агентство «Телевізійні новості». Харків'янам купили цілий будинок жахів. Розваха американського виробництва коштує 770 тисяч доларів. Будинок жахів буде схожий на стародавній замок, нараховуватиме близько 10 кімнат. У парку Горького обіцяють навіть відтворити запахи, дощ та вітер. Будівництво атракціону триває у рамках реконструкції парку. На харківський Діснейленд вже витрачено близько 11 мільйонів євро, взятих у кредит. Економісти розцінюють реконструкцію в першу чергу як бізнес-проект. Монстри, привиди, божевільні – у кожній кімнаті свої мешканці. Парк імені Горького купив для харків'ян будинок жахів. Заморський атракціон вибирали майже рік. І врешті-решт на початку липня комунальне підприємство «Центральний парк культури та відпочинку» імені Горького з результатами тендера уклав угоду з компанією «Pale Night Production LLC» на закупівлю будинку жаху вартістю 6 мільйонів 160 тисяч гривень. На місці майбутнього будинку жаху вже демонтували
демонтовано стару дитячу залізну дорогу, два вагони, що рухались по колу, та вирито котлован. І вже через рік харків'янам запропонують викидання адреналіну у спеціально відведеному місці. Люди повинні десь адреналін вибрасувати, не на вулицях там бігати за прохожими і пугати в парку там десь, а от туди прийти, там, знаєте, посмотрети. Хто хоче, щоб йому пощекотало нерви, пусть зайде. Втім, харків'янам, для яких так стараються міські очільники, жахіть вистачає і у повсякденному житті. Вони пропонують свої варіанти, куди можна було б витратити 770 тисяч доларів. Прежде всего на дома. У нас в ужасному состоянии дома, поэтому. Поэтому прежде всего надо для жителей города оставаться, а потом уже на все остальное. У меня дороги и тротуары очень угнетают харьковские, потому что я живу здесь всю жизнь в центре города. Хожу по улице Сумской. Тротуары, ну, прямо скажем. Какие есть больницы такие, что там бесплатно, чтобы было больше бесплатного и такого, чтобы оно в пользу приходит. Не так, аби, чтобы а бесплатно только давать, что оно не нужно, но считается бесплатным. Это не то заведение, которое нужно для наших горожан. Все-таки для детей достаточно этих страшилок, мультиков по телевидению, по компьютерным играм. То есть что-то нужно более интересное. Ну, конечно, это, для этого нужно, скажем так, сделать соцопросы и как-то подумать, а чего бы больше, ну, нужнее было. У парку імені Горького реконструкція йде повним ходом. Вже закуплено 32 атракціони. Чортове колесо, американські гірки, вежу вільного падіння, безліч каруселей та гральних автоматів на загальну суму майже 11 мільйонів євро. Гроші на атракціони парк взяв у кредит в одному з комерційних банків під 9% річних у євро. Фінансовий поручитель – збиткове комунальне підприємство «Харківський метрополітен». Повертати кредитну валюту парку імені Горького потрібно у червні 2015-го. З'ясувати доцільність величезних витрат у міських чиновників не вдалося. Як виявилось, заступники міського голови питанням не володіють і перекладають його один на одного. Не знаю, я не вникав в цей вопрос. Терехов взагалі займається. Сам заступник міського голови з питань розвитку та забезпечення життєдіяльності міста Ігор Терехов від своєї участі в придбанні атракціону відхрещується. Сказавши, що це питання не до нього, чиновник відмовився від спілкування з журналістами. Олена Захаренкова, Анна Черемнова, Дмитро Семенов, агентство телевидения новости. Нелегка дорога додому сина президента. Віктор Янукович молодший серед білого дня зганьбився на очах журналістки. В інтернет потрапило відео, знято кореспонденткою громадського партнерства «Новий громадянин», яка була вражена поведінкою президентського нащадка. Як приповідає Унян, зі слів журналістки, будучи п'яним, народний депутат не зміг знайти дорогу додому. Отже, ця подія сталася 12 липня на вулиці Кропивницького, що в самому центрі Києва біля Бесарабки. Там зрозуміло, що Янукович намагається знайти двері свого будинку, але зазвичай він заїжджає прямо на підземний паркінг, звідки ліфтом підіймається до квартири. Тому не дивно, що під градусом не зміг ідентифікувати свій будинок. Як зафіксовано на відео, син президента по черзі заходить у двері різних будинків по вулиці Кропивницького, аж поки не знаходить свої. Охоронець підтримує його, щоб він не завалився на землю. При цьому Віктор Янукович ще й брутально лається. За розкладом Верховної Ради, у вівторок депутати, включно з президентським сином, мали працювати в комітетах і фракціях. Сам президент Янукович нещодавно похвалився вихованням своїх нащадків і сказав, що йому не соромно за дітей і онуків. Попереду АТН «Спорт» з Ольгою Пановою. Більше новин на нашому сайті АТН Харків.UA. В студії працював Олександр Тигунов. До побачення. Вітаю у студії Ольга Панова. Генеральний спонсор АТН «Спорту» – фітнес-клуб «Тетра». Фітнес-клуб «Тетра» – це весь спектр фітнес-послуг в одному місці. Фітнес-клуб «Тетра» – високі технології фітнесу. Харківський металіст провів сьогодні контрольний поєдинок з командою другої ліги ФК «Полтавою». Матч закінчився перемогою металіста з рахунком 4-0. Хет-тріком відзначився Євген Буднік. Ще один гол забив Андрій Воробей.
В Аргентині на Копа Америка зіграний останній третій тур у групі Сі. Переможцем цієї групи стала збірна Чилі та, відповідно, вийшла до чвертьфіналу з першого місця. Футболісти Чилі здобули перемогу над збірною Перу з рахунком 1-0. Єдиний гол був забитий вже у компенсований час матчу. Після подачі кутового перуанець Корільо зрізав м'яч у власні ворота. Перуанці посіли третє місце у групі. При цьому 4 набраних очок їм вистачило, щоб також відібратись до чвертьфіналу. Другою групі Сі стала збірна Уругваю. В останньому турі Уругвай мінімально переміг збірну Мексики 1-0. Після розіграшу штрафного Альваро Перейро добив м'яч у ворота. Рахунок міг бути значно крупнішим. Зокрема, найкращий футболіст минулорічного чемпіонату світу Дієго Форлан мав у кожному стаймі по гарній можливості відзначитися. Проте йому забракло влучності при завершальних ударах. У чвертьфіналі Уругвай зіграє проти другої команди групи А збірною Аргентини. Чемпіон Італії Мілан вийшов з відпустки та на своїй тренувальній базі у Міланело представив новачків. Це Філіп Мексес, Тає Тайво, Стефан Ель Шарави та Альберто Палоскі. Останній повернувся до Мілана із Дженуа, де перебував в оренді. Головний тренер Мілана Масіміліано Алегрі зазначив, що команда повністю укомплектована і що він багато чого очікує від нового сезону. А це, скоріш за все, найбільш оригінальна презентація літнього футбольного міжсезоння. Новачок італійського Наполі прийшов на презентацію в масці Лева. Під маскою, як виявилось, футболіст збірної Швейцарії Гекхан Інлер. Інлер перейшов до Наполі з іншого італійського клубу Удінезе. Сума трансферу склала 13 мільйонів євро. Сьогодні в іспанській Памплоні на фестивалі Сан-Фермін відбувся 7-й Енсієро, тобто 7-й день божевільних забігів людей та биків. Героєм середи став бик на прізвисько Ресістон. Випередивши собі подібних, тварина вагою 635 кілограмів узялася за людей, що опинялися на її шляху. У підсумку Ресістон забодав 8-х. У першого від падіння стався струс мозку, інші отримали травми рук, ніг та облич. На щастя для всіх поранених, їхнім життям нічого не загрожує. Слід ще зазначити, що сьогоднішній Енсієро виявився найшвидшим на цьогорічному Сан-Ферміні. Шлях довжиною 850 метрів був подоланий за 2 хвилини та 11 секунд. На фоні подвигів Ресістона його колеги виглядали значно спокійнішими та пробігли від старту до фінішу, нікого не забудавши. Про спорт на сьогодні все. Генеральний спонсор АТН Спорту – фітнес-клуб «Тетра». Зроби фітнес стилем свого життя. Престиж, краса і здоров'я – все це фітнес-клуб «Тетра». У студії працювала Ольга Панова. До побачення.